Тут полюбляють відпочивати та гуляти з дітьми. А ще тут знайомляться і призначають побачення закохані. Звідси починаються чи закінчуються екскурсії, квести. Проходять туристичні маршрути. Театральна площа – направду серце Ужгорода. Дуже добре, все мені подобається. Все дуже чудово. Тротуари якось не дуже. Тобто незручно ходити по ним. Так-то треба, мабуть, на увагу приділити цьому. Мені подобається, гарний вид. Ну, мабуть, трошки виправити, поставити більше лавочок. А ще культурний центр міста. Тут організовують свята та різні тематичні заходи. Облаштована сцена, де проводять концерти, виступають різні творчі колективи. Обдарована молодь Закарпаття має можливість показати себе. Маємо можливість, щоб наші діти тут виступали, показували іскусство Закарпаття, демонстрували, що вони вміють. Тому для нас дуже важлива наша театральна площа. Накриття зробити, тому що коли буває таке, що дітки виступають, і дуже сковська поверхня, і тому ми дуже так хвилюємося за це. А так, завжди є що міняти. Ями, горби, провали. Тротуарна плитка, як то кажуть, поплила. Сітки на стічних канавах і ржаві. Понівечені, а самі відтоки для води забиті. Площа театральна у жахливому стані і потребує капітального ремонту. Площа театральна дійсно, ми багато років також про цю тему говоримо. Зараз, на жаль, капітальні видатки не фінансуються, але ми зараз коригуємо цей проект, тому що це... Значить, площа Фенська, площа Коритовича, площа Театральна – це фактично одне ціле. Тому ми зараз коригуємо проєкт. А ще дошкуляє містянам славнозвісна корона – Довгобуд. Така собі антиродзинка центру міста. У нас ж є ще зобов'язання, значить, фізичної особи, яка придбала готель колишній «Корона», там про зобов'язання фінансувати проєкт капітального ремонту площі театральної. Тому ми зараз коригуємо цей проєкт, тому що він застарілий по цінах. І ми будемо шукати шляхи, як його реалізувати. Проєкт, і будемо бачити, яка буде динаміка фінансування подібних проєктів на рівні нашої країни в зв'язку з війною. Містяни вірять, що у цей непростий воєнний час влада знайде можливість повернути центру його привабливість.